рідна земля. Ми впізнаємо її за пахощами трав, за смаком джерельної води, за неповторними милими краєвидами. Такі краєвиди є і у Дергачівському районі. Дергачівський район розташувався у північній частині лісостепової зони Харківської області. Тут прекрасні запаси мінеральних вод, а також глини і піску. А ще ці землі здавна славляться своїми глибоководними річками та крейдяними горами, танцюючими кіньми та полянами з сонтравою. Тут живуть обдаровані і працьовиті люди, які полюбляють щире спілкування, милозвучні мелодії, чарівні краєвиди та рідну землю. Вони пам'ятають історію своїх предків і зберігають їхню спадщину. Мандруючи районом, ми завітали до села Протопопівка. І виявилося недаремно. Як і коли виникло село, достеменно невідомо. Та першими поселенцями, за переказами місцевих жителів, були запорожці. Також свій час тут мешкали поміщики Любарський і Боровітонов. Їм належало два млина, від яких зараз не залишилося сліду. Та проте до наших днів зберігся Свято-Троїцький храм, збудований ще у 1770 році. На перший погляд, здається, село має репутацію тихого та мирного поселення. Та варто було завітати до будинку культури? Ох, і зустріли вони нашу творчу групу. Ну, куди? Куди? Чи не видно, що підлога миється? Чи вам тут медом намазано? Чи я така файна? Що всі сюди тільки і заглядають? До нас тут делегація повинна приїхати. Усі на ушах, на час, то все. Телевідіння повинно бути. Ну, ви знаєте, нам до цього не привикати. Ми до телевідіння на ти. Угу. І вже куди нас тільки не гукали, де тільки не запрошували, а ми ні. Ми ж патріоти, ми ж усе тільки для Протопопівки, от. От це вже їдуть лічно нас уговарювати. Але я думаю, що ми будемо стояти як стержні. Знаєте, оце. Це вони? Та ти що? Це так, посітителі прийшли поли потоптати. Ти що, голосно з'їхав? Точно вони, подивись на їхнє обличчя. Любі гості, ми дуже раді вас вітати, щастя і радості бажати. У селі Протопопівка живуть дуже милі, товариські та дружелюбні люди. І нехай у них немає мільйонів в кожній хаті і персидських килимів, проте у них є українська пісня, завдяки якій вони живуть, мріють і досягають бажаного. Ставками прозорими, ми зелених лісів, село наше віддане. Харківська область – дивовижний край. Побувавши в ньому один раз, прагнеш поїхати туди ще раз. І не лише тому, що тут вміють гарно приймати і дзвінко співати, а просто так, аби ще раз пересвідчитися, що наша Україна – найкраща і найдорожча серцю батьківщина. Ви знаєте, усіх, хто зберігає і плекає українську пісню, можна назвати янголами-охоронцями. Такі янголи-охоронці є у селі Протопопівка Дергачівського району. Зустрічайте ансамбль «Надія». Подружки парами, а мене ти приводиш.
Дякуємо вам щиро за таку красиву ліричну пісню. Я знаю, у неї автори. Це Ігор Шамо та Дмитро Луценко. Ці автори, їх немає з нами, але їхні пісні вже стали народними. А ми використовуємо в програмі народні пісні. Які почуття вас переповнюють, коли ви співаєте українську народну пісню? Коли ми співаємо українську народну пісню, нас переповнюють почуття гордості за наш український народ, що ця пісня живе в віках, переходить від покоління до покоління, і ми надіємося, що ця пісня дуже довго ще буде жити в нашому народі. Оце ви самі робили? Це я сама робила. Так? І це подарунок привезли? Оце подарунок для вашого музею, щоб ви пам'ятали про нашу протопопівку. І ще раз уже справа, мова зайшла за майстринь, і ще в нас є майстриня, яка виготовляє чудові панно з вовни, сама стриже цю вовну, миє, робить нитки, фарбує і потім складає узори. І от одне на згадку ми вам також. Боже, яка краса. А скажіть, хто це майстриня? Прізвище це її? Це майстриня Ганна Труханська, Ганна Тимофіївна. Дякуємо вам, Ганно Тимофіївна, за таку гарну роботу. Вона буде оберігати нас усіх. Дякуємо. І що ще ви привезли? А ще ми дуже вдячні, що ви звернули на нас увагу і запросили на телебачення. І в знак нашої вдячності даруємо вам пироги. Дякую. З борошна нового урожаю, спечені дбайливими руками нашої господарки. До пирогів обов'язково на Україні не може бути сало. Це наш національний смачний продукт. Сало і його родичі ковбаси. А ще дари осені, щедрої осені. В цьому і навіть полуниця. Дуже... І полуниця, і малина. І на десерт гарбузова каша. На цій каші виросло багато поколінь українських дітей. Дякуємо вам щиро за подарунки, дякуємо за смакоту і, звичайно ж, за красиву пісню «Дівоча». І співають дівчата, красуні з Дергачівського району. Ансамбль «Квітка».
Все було прекрасно. Дякую вам, дівчата, за чудову пісню, за гарну версію цієї пісні. Вона вже стала народною. І я думаю, ваше виконання теж стане такою золотою сторінкою, війде в нашу програму «Фольк Мюзик». Дійсно, дівочі страждання за цими хлопцями, очі карі, сині. А які от вам до вподоби більше? Мені здається, що кохання не залежить від того, які очі, просто через очі ти бачиш душу людини, і тому ти відчуваєш, що це та людина, для якої можна жити, для якої співати і яку любити. Дякую вам за гарну відповідь. Подивіться, які красуні у нас. Це ансамбль «Квітка». Дивіться, хлопці, закохуйтесь у «Фольк Мюзик».